блін, чому їх так багато? Чому вони так часто попадаються? 5 на 3, 15. 15, ну. А там колода 30. 50 на 50. 5. Emotion. Давай тобі це змінимо. Всім привіт, вітаю вас на каналі Ігорко Настільні Ігри. Мене як не дивно звати Ігор. І сьогодні ми зіграємо в настільну гру «Діамант». В Україні цю гру локалізував Game 7 Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Подивившись це відео, ви будете знати, як грати в цю настільну гру і яка там є механіка. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. А зараз йдемо дивитися Let's Play. Отож, сьогодні будемо грати в Діамант, і давайте скоренько розкажу, що тут є і що ми будемо робити. Кожного з нас є ось така скарбничка, в яку ми будемо збирати оці всякі діаманти. А як ми їх будемо отримувати? У нас є ось тут такі карти, які ми будемо йти в печеру і досліджувати цю печеру. І тут на картах є кількість діамантів, які ми будемо отримувати. Також є різноманітні халепи. І будемо типу випадково витягувати, ставити їх ось сюди на біля ігрового поля. І, наприклад, якщо випало 11, то ми кожен розподіляємо по діаманту. По два діаманти, так? Кожен так отримає. І один остача лишається на цій карті. А ті діаманти, які ми отримали, це, типу, ще не наші. Ми ними, якби, будемо ризикувати. Яким чином? Тому що в нас є такі дві карти, які кажуть, що ми йдемо або вглиб печери і будемо досліджувати, або лишаємося, вертаємося назад в табір. І коли ми йдемо вглиб печери, то ми будемо продовжувати рухатися і отримувати різні діаманти, ну або попадати на халепи. Коли ми вертаємося в табір, то вже ті діаманти, які ми назбирали, плюс ті діаманти, які лишилися по дорозі, ми їх будемо собі забирати і ставити в свою скарбничку. Таким чином збільшуючи кількість діамантів в себе в скарбничці. У нас буде 5 раундів. І за тих 5 раундів треба назбирати найбільшу кількість діамантів. Тут є 3 типи халеп. Ні, не три типи. Там є три карти халеп одного типу. А самих типів є, здається, 5. 1, 2, 3, 4. Так, здається, 5 типів халеп є. 5. Так. І найменше число тут, здається, 1, а найбільше я зустрічав 17. Угу. Халепи знову всі в кучі лежать, трошки їх десь. Добре, я зараз перемішаю карточки. І таким чином, що, будемо досліджувати печери і збирати діамантики. Я думаю, зараз в процесі гри... 11, це... забув. Так. В процесі гри зараз буде все більш зрозуміліше. І в першому раунді я замішую одну карту реліквій сюди в колоду. Цю карту реліквій отримує гравець, який вернеться назад в табір, і він буде єдиним гравцем, який повертається. Бо якщо повертається двоє гравців, то ніхто з них не отримує карти реліквій. Карта реліквій – це плюс певна кількість очок, яку гравець отримує в кінці гри. От, в другому раунді я замішаю іншу карту реліквій і так далі. Загалом у нас буде 5 раундів. Тому давайте, я думаю, починаємо. Всі нюанси будуть в процесі гри. Так, 5 раундів відповідає 5 печерам. Так, отут зараз ми досліджуємо першу. Першу. Отож, відкриваємо першу карту. 13, нічого собі. Кожен получає по 2. Кожен по 2 і остача 3, так? Так. Тобто я 3 сюди ставлю. Кожен отримує собі по 3 діамантика. Але ще... 2. По 2, по 2. Жулік. Але ще поки не ставить їх собі в скарбничку. Всі тут. Так, всі там. Тепер ми голосуємо, хто йде далі досліджувати печери, а хто буде вертатися назад в табір. Всі готові? Всі досліджують? Всі досліджують. Небезпек немає. Халеп. О, появилось. Добре. Перша халепа появилася. Якщо появиться ще така сама халепа, тоді всі повертаються назад в табір без нічого. І зараз голосуємо, чи рухаємося далі. Я з Миколою вертаюся в табір. От ви бойовози. А троє... Зато в нас що? В нас... Що в нас? Ще вже... плюс один? Ще три. В нас три діаманта. Капець. А ви отримуєте? 15. Ще одну халеп. Mm-hmm. От. Все, ми з Миколою повернулися. Ви голосуєте, чи йдете далі. Я? Всі йдуть далі. Звісно. Ну тут типу, кожен сам за себе типу, вибирає. Yeah. Друга небезпека, яка вже була. Значить, вони повертаються назад без нічого. Вітаємо. Перший раунд завершився, і ми закриваємо один прохід ось таким жетоном. Цю небезпеку ми скидаємо, халепу. Вона вже не буде брати участі в грі. А ці перемішуємо.
І також додаємо ще одну карту реліквії. Якось дуже гарно помішає, бо то щось... Та я, давай я тобі половину дам. Давай. Ну, дуже швидко закінчився перший раунд. Знато швидко. Ну, але ми з Миколою вже трохи багатші на 3 діамант. Капець. Це краще, ніж нічого. Давай. Зараз небезпека, небезпека. Та-та-та, давай, говори. Йдемо в другу печеру. Давай. 11. Ну, непогано. То що, по 2 і 1 лишається. Так. 2 і 1 туди. І голосуємо. Ми ще повні сил. Так. Ми йдемо далі. Всі йдуть далі. 11? Ну, по 2. По 2, 1 лишається. Є. Ну, а, ти вже писав, добре. Ну, тут я вже не знаю. Там. Та їдемо, їдемо. Всі їдуть, добре. Поки халеп нема, можна їхати. Добре. На карту. Халепа появилася. А, голосуємо? Трасвалювати. Трасвалювати, я свалю. Я теж. Ну, добре, я ще поки їду. І по одному. Олег і Марія повертаються і беруть по дому. Олег, вертайся. А, Микола. Микола, так. А ми їдемо далі. Ти поки тобі не сидиш, що? Що, відкриваємо? Та давай. У-у-у. По два. То ми вже ділимо на трьох. Так, по два. Два і один лишається. Кидай. Е, воу-воу-воу-воу-воу. Це не є. Ой, я переплутала, я перепрошую. Бо минулу гру я грала блакитним чоловічком. Їдемо далі. Блін, я навіть не знаю. Це ж так нормально. Я готовий. Так. Я вертаюся. Далі. Я собі це забираю і ці також. Я собі розміняю, бо це 5 коштує. Тобто 5 віддаю, один той беру і собі кидаю назад в скриньку. І вертаюся назад так. Давай 17, ні? Ой, да. Опа! Секуняга. Так, що ми 16 ділимо капець. На 2? Так, 8. По 8. Ось, того 5 зразу візьми і 3. О, точно. І 3. Так, і... Трасвалювати. Один туди ставимо. І що? Їдете далі? Так, по-любому. Катя вертається. Я йду далі. Окей, один тобі. Ти йдеш далі. Так. Павуки. Там вже не видно, мабуть. Вже немає. А то зараз сюди поверне. Так. А і Катя поверне. Пасажир, тікай звідси. Що, Олег? Ризикуєш? Так, іду далі. Ідеш далі? Що хочеш ще далі? Змія. Бляха-муха! Ну, але ну, вона не повторюється. Я знаю, що не повторюється. Але це вже 3 небезпеки. Наступна небезпека, то вже ти попадеш точно. Ні, там є 5 типів небезпек. 5 небезпек? Може. Але вони можуть на купі різних. Бути. Ну, як хочеш. Але ти сам. Та все собі знаю, забираєш. Ти сам в печерах. Щось мені, знаєте, якось мандраж починається. Ай-ой, Олег, такої можливості Сердечко не буде калатає. Більше. Так. Іди. Іду далі. Йдеш далі? Так. Олег, все пропаде. То вже не видно. Це карта реліквії. То плюс 5, так? Так, якщо обертається, ти її забираєш просто. І видно цю карту? Так, видно. 5, і тут є... Боже, я пішов далі. Я пішов. Давай ти свою думку писав. А я подумаю. О, і коротше. Ти сам. Що? Йду далі. Це ти ризиков. Два. Два сюди. Давай, тобі поміняй. Два сюди. Вже риторика змінила. Чесно, 21 за захід взяти, це дуже непогано, тому я 16. Вертаюсь. А, ну окей, там 5. Плюс 5. Я, коротше, вертаюсь. Вертаєшся? Так, ну і в баню. Гарно, гарно. Дуже гарно, але я так сподівалася, що він буде жадібність його погубить. А можна далі наступну глянути? Ні, не можна, не можна, не можна. Ні, не можна. А що забрав ті? 7! А, я забрав реліквії, стоп, сорі. Так, це було 8. Вони на початку ти їх забрали. Ні. Десь всередину засунув. От, є. Добре, це в нас третій раунд. Я закидаю ще одну карту реліквії. Там було 7. 7? Ладно. Ні, ти чому не світанув? Це ми закриваємо, коли печера закривається. В кінці раунду.
Нічого важливо, головне вчасно зупинитися. Так. Так. Що, погнали? Павуки. Але що, та їдемо далі, напевно. Та стрибаємо. Всі їдуть. Тут немає. Чим ризикувати наразі, тому йдемо далі. Сім. Що, їдемо далі? Розгубився свій. Що ці два, і все. Так, всі їдуть далі. Всі йдуть далі. І всі приїхали. Блін, я так хотіла вийти з тої печери. Ні. Сім оця карточка. Як? Такої колоди карт? Так. Два павука. Погано мішає. Добре. Скинь одного павука. Скину. Добре. Додаємо. Наразі я фаворит. Додаємо ще одну карту реліквії. Блін, я не знаю, на, мішай. Тоді я все помішаю. Давай все мішай. Подивимось, коли кава звучить. Жадність нас всіх погубила. Так. Яка жадність? Це не тило. Просто неудача. Так, це просто неудача. Що, хто ще трохи назбирав? Ну так. Я це трохи. Кримуле. А тобі скажи. Оп, що, пішли? Пішли. Оп, бач, ідеально. Сім, непогано. Я далі витягую, можна? Хоп, лава. Та ми маємо сказати, чи ми йдемо. Там по-любому всі йдуть. Да. Так, ну я би йшов, всі б йшли. Та всі б йшли, вибачте, я поспішив. Давайте далі, тепер голосуємо. Там можна йти. Оп. Свалювати. То свалюй, всі йдуть далі. Я, да. Моє. Ти щось не ліпшеш. Далі піде, я відвічаю. Йдемо далі. Оп-оп. Маша тікає. Вертається і забирає собі карту реліквію. Хоп-хоп. Давай далі Микола буде тягнути. Я мішав, я тягну. Добре? Так, звідси свого пасажира забери. Щоб спати в палатку. Непогано заробив. Раз, два, три. Всі йдуть. Я тягну. Ну давай, Олег. Ну. Давай. 15, 12. Вай лівою рукою. Ти добре помішав. 4 стаки. Так, всі пастки є. Що одної не вистачає. Так, що одної не вистачає. Всі йдуть. Бо не можу втручати. Опа! Як? Як таке може бути? Йдемо далі. Та що? Так, дивись, 17. 5. Ну, по одному получим. І один туди. Угу. Капець. Їдемо далі. Всі їдуть далі. Дивись. Оп. 13. На 4, по 3. По 3. І один туди. Цікаво. Тепер що робити? Можна лівнути і точно виграти, або йти далі. Раз, два, три. Секунду! Микола своїй шість. Дивись, я ті кажу, то я просто так поприколую, тому що тяг, у нас тут будуть йти. Ану. Папа, діаманти. То капець. Блін, Олег. Що? Так, яка йде під низ? Це у нас був третій раунд, тепер четвертий. Це був третій. Четвертий. Зараз четвертий. Це був четвертий. Ні. Ні. Добре. Це був третій. Зараз четвертий. Зіграємо ще раз, якщо а ти запихав цю штуку? А, окей, зараз... П'ять. Останній. Останній раунд. Правильно? Так. Кількість замішаних карток. Ну давай. Ну диви. 15. Бачиш? По 3. Бачиш? По 3. По 3. Не вийшов. Взяв. Що, погнали? Так, то понятно. О. 3. Ніхто нічого не бере. Ніхто нічого не бере. Але всі рухають. По дорозі хтось візьме. Їдемо. Всі поїхали. По два. Карма така. По два. Чотири, так. Ну, це вже непоганий куш, я вам скажу. Ну, п'ять хапнути, можна тікати. Але щоб перемогти Олега, треба йти далі. Так, точно. Це щоб Олег тік.
Всі жадні. Ще поки що небезпек немає. Є вже. Вже файлос. Чи що це? Тікати чи не тікати? Ага. Може просто взяти, набрати побільше. Останній раунд. Набрати побільше і точно виграю. Ти вже своє набрав, Оле. Другий раз не везе. Микола? Секунду. Ну він трохи собі хапнув, я тобі скажу. Ти кажеш, він не може так. А скільки ми мали бути тут, так? Ні, ой, ми вимішли сюди, окей. Відкривай наступ. П'ять. Змія. Блін, небезпечно. Та хоч п'ять забрати може. Готові? Так. Хоп. Всі йдуть, всі хоробрі. Лава. Лава. Та ти що, погано помішав, що? Всі мої три пастки поміряли. Та що, продовжує нашу подорож? Продовжує. Жадні. Що ти маєш? Так, п'ятий раунд завершено і... В мене 10. А оці, що мали, згоріли? Коловець. Так, ті, що мали, згоріли. Не факт. Та факт, я вже бачу, що тебе більше. Кілько? 26. 10, 26? 15. 15. 5? 12. А, 6, 7, 12. 21. Я те, що зараз взяв, то і на тому закінчилось. Так, Микола виграв. Блін, треба було виходити в коло! Так, якби то... Одні день виграшів Микола. Так, щастить йому сьогодні. Давайте ще одну. Так, до речі, я теж думав за те, щоб запропонувати ще одну катну. Давайте. Ну, дуже швидко картка. Просто катка дуже швидко прийшла. Без камери? З камери? Без зйомку. Я думаю, люди захочуть подивитися. Так, дуже швидко прийшло. Добре, тоді зараз розіграємо ще одну партію. Так, щоб Микола не був один. Виграти треба Миколу. Треба виграти Миколу. Вигнати його звідси просто треба. Вийде розбійник. Що за дискримінація Миколів? Ніхто не любить Миколів. Ну я не знаю, ну типу, то ж дуже багато карт бо з цими. Іменно. А ну, то ще ось тут. Пастки, пастки, одні пастки, лізуть. Давай добрі їх всередину запхай. Ми перше йдемо без цієї штуки, потім ні, в другому. З цього. Так, має бути 5 там карт. Скільки? Ще 4. Одна, ще одна десь там є. Ну от, бачиш, все-таки була ну, карта. Але по порядку треба, 5, 7, 8, так. Правильно? Спочатку п'ятерку дайте мені. На п'ятерку. Замішали і давайте. 7 і 8 треба поміняти? Так. От так. Так, всі наші чоловічки і дівчаточка дрихнуть в наметах і зараз підуть в першу печерку. Давай. З дивними руками. Скільки руки? Факел. Буду так вважати. Добре, відкриваємо першу карту. Змія! Ура! На самому початку. Та що йдемо, що думати? І та, що думати, то певно всі йдуть. Треба йти. Два, 17! Сім. Сім, майже. Так, по одному, і там лишається два. Туди. Два. Так, знову, хто йде, хто лишається. Всі йдуть. Так. Всі... Там змія. Ні, не змія, але щось інше. Блін, чому їх так багато? Чому вони так часто попадаються? 5 на 3, 15. 15, ну. А там колода 30. Ну 50 на 50. Добре, всі пішли? Та чекай. А, тепер знову? Пусуємо. Чоп-хоп-хоп. 5. По одному. По одному. Зашибісь, повиняємо. Все, можна вертатись. З чотирма? Лоба, я ще раз піду. Я ще раз піду, а далі подивимось. Ти ж зараз валиш. Не цього разу. 5. Ще по одному. По одному. Капець. Навіть не шкода втратити. Але я ризикувати не буду. Що ти міняєш? Маша повертається і бере собі. Це білий просто і все. Та якась 5. Так. Маша заробила 5. Так, і її чоловічок пішов дрихнути в палатки. Ну що, хлопці, змія. Ну давай, якесь файне. Чути. Плюс 3. Плюс 3. 3 і 2. По 3 і 2, так? Так. Так. Голосуємо. Раз, два, три. Але ви секуни. Але мене то, що лишається мені. То, що лишається мені. Бляха. А ну.
Та чекай, чекай. Чекай. Що, я був один. Ми це собі забираємо. І ми всі пішли в палатку, Олег лишився. Так, я вже перейшов на один. І тепер кажеш, чи йдеш далі, чи ні. Геть, йди далі. Йдеш далі? Так. Це все втратиш. 25. Ми зрозуміли тактику, за якою грає Олег. Там лишиться одному. Ну, треба вертати. Тобі другий раз не мусить так полазити. Так, я думаю, зараз все пропаде. Але жадний Олег. Сім. Так, так, так. Давай ще. Народ просить. Можна писати нову гру. Ти тут вже 30 десь є, так? Та чекай, давай перейдемо. Матю знову, ще раз. Олег. 5. Emotion. Чекай, давай тобі це змінимо. Блін. Що я лишив з тобою? Знаєте, я 32 заберу. І всі 4 раунди лишився в палатці. І ще 2. Ну, ще пічок. Треба було йти до кінця. Вже давай, забери всі камінці, які можна. Забрав, що міг. Це такий ще один перший раунд? Так. Да. 5. Блін. Ай, так, 34. Боже, навіть руки трясуться. Я схвилювався. Треба було далі йти, ладно. Там далі було 17. Вреш. 17 вже випало. Випало там 17. Ти замішав, да, ще одну карту? Так. Так, тут я не знаю, тут треба якось боротися з Олегом. Чекай, якщо я замішав ще одну карту, чому тут три, якщо ми дам другий? Ну, це якраз другий раунд. Так, два замішалися. Ти ж перший раунд був тільки. Так. Всі сплять, давай, веди нас в другу печеру. Веди нас під камінь. Початок багато обіцяючий. Так, та що, то всі йдемо? Йдемо. Сім. Чо, по одному? Ні, то реліквії. А, реліквії, поняв. Оп. Всі йдуть. Олег зараз в прикол вернутися і забрати. Олег просто, не можна дивитися. Бо ніхто ніц не бере. Та що я роблю ту помилку двічі? Бери сім'ярку і тікай звідти. Я не Олег, мені так не пощастить. Ні, для Олега це будь-який варіант виграти. Тільки щоб ми з нічим брали. Щоб ви нічого не брали. Другий раунд швиденький. Так. Два. Голосуємо. Дальше. Всі йдуть. Давай, Олег, тяни. Що, йдемо далі? А йоп, тримай. Халепа? Халепа. Та ті 34 треба щось робити з тим. Ну що сказав кількість. Оп. Це мені дуже вигідно. Олег. Що, так, Олег. Оп-оп. Йдемо. Оп, по одному. Сім, по одному. Це вже щось. Дякую. І два сюди. Оп. Оп. Дев'ять? Дев'ять. По одному. По одному і чотири. Так. Треба вертатися. Думаєш? Збирати, що там лежить? Що там? Оп, оп, оп. Двоє вертаються. Я ділять по попову. Всіх там. Парень. Катя бере два. По чотири. Да. По чотири. Ще плюс чотири. Ну, дев'ять по одному і чотири. П'ять і чотири залишається. Дев'ять не ділиться на п'ять. Що, я далі відкриваю? Ми пішли далі? Так, ми пішли далі. Так, одного тут якогось лишнього нафіг. Хто? Оцього темного. Зле. Куди? Темно зле. Все, пішов спати. Що, гуляти? Та насправді, ну. Зміюки. Та ми троє лишились? Так. Оп. Чотири. Чотири. По одному? По одному. І один. Давай. Можна щось велике? Привик. Тобі вдруге не в Канаді. Думаєш? Оп. Ну, Олег. Все. Олег. 11. Ууу. О, 3 і 2 туди. 3. Так, і 2 сюди. Фу. Треба думати. Тобі-то що думати?
Вертаюсь і все. Мислі, що мені думати. Треба тікати. Тепер він точно вже. А якщо стоючи на цій карті реліквії, ти втікаєш, ти також її забираєш. Але те, щоб один тікав тільки. Засос... У нас може бути троє. Так, у нас може бути троє. Або вас передачі само, то буде прикол. Є? Так. Я забираю ці три. Я потім заберу вісімку. Та забери себе. Зразу бери вісімку. Та щоб вони походили. То можна вниз піти, тут буде видно. Можна повернутися сюди. Ні, просто відкриваю наступну карту. Ми згоріли. Але вчасно. Чорт. Вісімка моя. Так, хто? Лава йде вниз. 5. Хто у нас вниз пішов? Камінь і лава, да? Стоять. Так, замішуй 10. Це у нас був третій раунд. Далі четвертий. Не туди! Та туди, правильно все зробила. Перемішати квіткати. Я думала, що у нас ні. Це у нас був четвертий. Ні, це закинули десятку. От тому це плутає, тому що ти ставиш оці штучки. А чому кола положив? Ти тільки ще поклав? Так. А, то замішали ті. Добре. Микола дуже непомітно поклав. То плутаєш, що ти мусиш ставити ці штучки на завершенні раунду. Бо поки ти зіграєш раунд, ти забуваєш. Фішка в тому, що ти вертаєшся з печери і запечатуєш. Ну, типу, да, але то погано працює. Треба приходити, відпечатувати. Я. Давай ти. Лава. Фальний початок. Нормально. Чого? Давай зразу тікай. Лава. Клас! Лава! Нєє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 є
чи вона цей лишається в колоді? Всі, що були тут, ці згоряють, карта реліквії. А, реліквії згоряють, що були цей. А не відкриті лишаються. Та-та-та. Так, ну тепер, якщо попадеться десятка і дванадцятка, і її одній забрати... Ну-ну. Там догнати Олега вже не знаю, чого. Та там просто такі ноти самовпевненості в Олега. То ви чули це ну-ну? Ну-ну. Послухайте ще раз. Давай, Марія, гарно помішає. Просто раз повезло, ти все. Та все вже, Оле. Все. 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 Шроваль, правда, такий гарний. Шроваль? Його ніхто не бачить. Та камера бачить. Не бачить. Кого? Отак, отак. Так. Не бачить Журавля. Журавель. Давай, Микола, може тебе яка везуча. Ооо, то ж граділо. Голосуємо. Так. Та йде. Жаль, що тут немає якоїсь... Чотири. Карти, щоб цей, щоб когось виносити. Виносити? Це як в Селесії. Голосуємо? Так. Оп. Оп. Микола, дуже файно. По два всі. Ні-ні, це реліквія. А, реліквія. Блін, зараз. Наш удар тільки Олег не втік. Давайте хтось йде, то по-любому. Це 15, зараз, це 15. Зараз. Місім тебе там. Місім. Я тебе катаю. Блін, добре. Оп. Оп-оп. Я от, мій самий був цей, більший, хто може догнати, це був Ігор. Так. Але Ігор... Іде, все не забираєте? Через Миколу? Ні, вони там не діляться на двох. Що, голосуємо далі? Чи ми проголосували? А, ми проголосували, ми відкриваємо, так? Так. Давай. Микола, не відкривай, хай Олег відкриває. По три кожному. І два в центр. Я положу. По чотири, нас троє лишилося. Ой, по чотири, я перепрошую. Я вже повтікав. Зараз всі підуть. Або всі підуть. Зараз всі підуть. Чекайте, що ми маємо відкриваємо. Так. І це паутиня. Так, ні. Оле, зараз всі підуть, я тобі сказала. Ні, я чекаю сам. Ви ж не підете. Дивіться, ви йдете далі, бо ви мене так не обженете. Вам треба більше йти, далі йти. Забираєш все. Ой, який мій. Забираєш. Собі три тих діамантика. Три діаманта. Так, і десятку. У тебе більше 34, скажи мені. Ні. Так, не по
тякай. Це я потім розкриваю вже. Так, так, ми будемо скати далі. Камінь, камінь, камінь. Да не часові. Ратіна достатньо. Ні, час. Ну йдемо далі. П'ять. Все, хто скільки назбирав? 34. Блін. 16. Якби не Микола. 12. Якби не Микола. Якби не Микола. 5. 14. Ні, ще десятка. 24. 24? Так. 19, 8. 27. 12. 34. Як на першому раунді набрав стільки, так і лишилося. Всі потім 4 раунди нічого не взяв. Олег переміг. Так. Вітаю. Дякую. Це був гарний повезло. Захід в печеру. Ну, перший раз. От, така вийшла партія, така вийшла гра, така вийшла гра. Така вийшла партія, бо ми другу не включимо в відео. Скоріше першу не включимо. Тому що не можна показувати людям, як ти два рази підряд виграєш. Як два? Микола перший раз виграв. Ні, просто він два рази вдало знайшов печеру. Як ти два рази підряд вдало знаходиш печеру і виносиш звідти всі діаманти. Все просто. Ну, а далі нічого не беру. Хай на тому вчаться, що... Треба ризикувати. Ні. Треба раз ризикнути, а далі трошки брати по чуть-чуть, щоб ти мене нагнав. Ти два рази ризикнув. Ти два рази ризикнув, і в тебе все вийшло. Просто розумієш? Ні, в одній партії один раз ризикуєте. Все. І далі в кожній партії поразуть. Ти розумієш, люди отак от в першу свою партію ризикнуть, програють, їм не сподобається, і більше вони ради не будуть. Класна гра. Насправді, як повезе. Да. Ну, чисто на везіння. Це гра з механікою та push your luck, там, випробуйте свою вдачу, тому... Так, яка гра, така... Такі то слухай, і... Леже. Ти сьогодні тобі треба було то забав грати? Лотерейний квиточок ти сьогодні купуєш. Я перший раз не виграв в першій партії. Я ж потім нічого не взяв, по суті, яким 21. Може в лотозабаві пощастить. Ну, так. Добре. От. Чекаю до наступної неділі. Так, і що, хто? Давайте хтось... Ти тряси ногою, ти ж трясеш камеру. Та ні. Просто від задоволення. Ні, песик, від незадоволення я не виграв. То він ніколи не виграє, коли ми щось знімаємо. Або Микола виграє, або Олег виграє. Ні, ви виграєте, дівчата, чого ні? Я просто дозволяю гостям виграти. Та ти що? Хтось хоче щось сказати, бо якщо я зараз скажу, то... Кажете, більше не буде що казати. Ну так, добре. Так і буде. Микола буде казати перше. Кримко. Що, гарно гра. Мені подобається гра тим, що можна повеселитися, понервуватися, попилюватися, азарт такий трохи, і розігрітися, можливо, перед якоюсь євро-складною грою. А можна просто гарно провести паті-вечір з такими іграми. А мені що в цій грі, можливо, чуть-чуть не вистачається, оце на перших ходах ясно, що всі будуть йти далі. Ну, типу, що якщо там попалися монетки, всі підуть далі, тому що, типу, який сенс повертатися назад. Тобто, якби була якась механіка, яка от дає ще більше якихось бонусів, або там, не знаю, ти наступний свій раунд пропускаєш, якщо там попадаєш на якусь небезпеку знову. Ну, щось додати, якусь механіку, яка або винагороджує, або наоборот... Карає. Карає, так. Тому що на початку всі просто йдуть вперед, тому що нема що втрачати. От такий типу момент. Тому і всі йдуть далі вглиб печери, бо їм треба заробити монетки. Ну, тому вони йдуть далі. Та, то в чому суть гри? Ну, йти в печеру. Так, що тобі нічого так, втрачати. От цей момент, їдеш, знаєте, коли всі голосують, та ясно, що всі йдемо. Ну, то нормально, то перші раунди завжди такі. В кожній грі на початку завжди все нудне, а потім починається двіжуха. Ну, а я б щось дав, щоб йти на початку. Ну, але, знаєш, в загальному, типу, покаранням буде те, що цей гравець, який лівнув на першій карті і не пішов, він же ж не доотримає потенційних діамантів за цей раунд. Оце його покарання. Та, ми не пішли, і Олег сам рубав бабло. Ні, факт того ж, ні, всі йдуть. Всі йдуть, типу, справа в тому, що всі йдуть, тому що нема що втрачати. Ну, бо що небезпеки не було. А чого людині не йти, коли в неї нуль?
Ну так, тому... Ну, шо, ну, от, а що типу, треба зробити? От я кажу, що... Якісь... За повернення тобі просто по головці, чи як? Типу, оці карти... То хіба зробити так, що кожен починає раунд з 5 діамантами? А, і типу... Чи що? Але де ти на початку входу зразу знайшов 5 діамантів, так? Ну, можливо. І якщо ти повертаєшся, то ти їх втрачаєш. Типу, да, вони типу, в тебе зразу лежать, та? Ти маєш на увазі. Ну, але, по суті, перша карточка попадається, ми ж по-любому на неї йдемо. І зразу хтось получає щось. Ну, то ну, та сама факт. Штука. Ну, типу, може халепа бути зразу. Халепа може бути. Ну, блін. От, карти реліквій прикольні, тому що от цей момент, от якраз цей момент прикольний, що коли ти тільки сам повертаєшся, ти тільки тоді її береш. І це так. Викликає такі прикольні емоції. Так, тобі Микола підісрав. Так. Або ти Миколі. Так, або ти Миколі. Так, Микола, дай мені говорити. Ось. Ні. Загалом, типу, мені дуже подобаються ігри з такою механікою, випробувати свою вдачу. Це такі ігри, як, наприклад, «Пройди світ Кведлінбурга», «Сталеві яйця». «Сталеві...» «Кулі!» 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 «Золота лихоманка!» «Золота лихоманка» і... «Золоті яйця». Так, от, типу, я люблю ігри такі грати, тому що вони розслабляють. Не напрягаєшся. Так. Просто... Вот. Вийшла така партія. Дякую, що подивилися. Надіюся, вам партія сподобалась. Партія. Наша партія. Партія Ігорка. Так. Тому не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і в коментарях щось можете написати. Тому дякую за перегляд. До наступних відео. Може, щось підсунемо? Куди? Чого? Тут стулився всі. А Ігор там влізе, дивися, бо у нього ця перекладена. Він каже, нормально. Навіть не цей, навіть не заводимося. СБ. Рівно. Все. Та можеш одну ногу туди закинути? Та ладно, та, ні, ні, там будуть Ігорові ноги. Так, всі страждають, бо ти не хочеш сьогодні столик там 5 сантиметрів. Мені нормально. Сідай давай! Чекай, я фіксую. Ти в руках тримай. Вроді все. Не, я чуть-чуть було сколько.